Добрий день, шановні друзі. Вітаємо вас на каналі «Село та сало». Хочу вам просто розказати про те, як ми це все починали. Десь 2 роки назад ми побудували оце приміщення цього сараю. Побудували зерносховище. На цьому місці, ну, можна сказати, тут не було нічого. Ми купили будинок, цей, що знаходиться там справа. Там. Ага, там будинок. І, значить, після того, як купили будинок, почали все тут облаштовувати по-новому. На цьому місці тут був просто пустир. Стояла тут здоровецька шовковиця, яку ми тоді просто убрали, бо вона дуже була стара і громоздка, і взагалі плодів не було. І почали будівництво. Спочатку ми вирили фундамент, залили армопояс добрий знизу, вигнали сам сарай із шлакоблока. Побудували кришу, утеплили, там, значить, у нас вата мінеральна вкрита. Купляли, з чого було. Просто тоді був дешевий андулін попався, то вкрили андуліном. Так сарай у нас пробув 2 роки. В цьому році, восени, десь так із серпня, мабуть, з кінця і вересень, жовтень, ми його утеплили мінеральною ватою, щоб було тепло. Тому що якось в тому році ми зимували, дуже холодно, стіни течуть і дуже багато дров пішло. В цьому році, якби, надіємося, що буде все добре. Ну, судячи по цьому, як воно зараз, ось заходиш в сарай, 20 градусів, температура держиться. І, в принципі, ми протоплюємо там трошки зранку, трошки ввечері. І наші тваринки, яких ми розводимо, це мається на увазі свині, добре себе там почувають. Що тут далі було? Отут були чагарники, і далі отут була, де оце, зараз ви бачите, оце зерносховище наше, так ми його назвали, зернохранилище, зерносховище. Стояла стара хата, їй, мабуть, було більше 100 років. Глиняна, з дерева зроблена, посипана така вже, похилена на цей, на бочки. Ми, коротше, її бульдозером знесли, дрова витягли, склали тут на кучу тоді, на ту зиму першу, яку ми тут зимували, стопили. Розрівняли площадку, залили бетоном і самі будували оце зерносховище. Збудували ми його чисто, каркас поставили із трубів, які були у будинку парове опалення. Ми там вирізали, якраз сюди зробили цей каркас. І так же само обшили андуліном. Десь під Києвом покупали андулін, люди там перекривалися ще до війни, купляли щось собі добріше, новіше, красивіше, а ми з цього. Можна піти проглянути, що там у нас, як всередині робиться. Пошли. Ворота тут ми зробили отакі, знаєте, ось висотою 3,5 і шириною 4 метри. Ну, з розрахунку, щоб отак, скажімо, або газончик, або зіло тако заїжджає сюди раз і задки здає, щоб можна було висипати, а потім вже ми його там розкидаємо, те зерно наліво-направо. Ворота відкриваються на 2 половинки. Ну, а так, щоб для зручності, то ось тут калітка. Все, можна зайти так і подивитися. Так, а що тут у вас? Ну, ось по конструкції, бачите, воно труби, каркас. Все з парового, навіть труби, ну, видно, що пофарбовані з хати отакі, так? Потолок стропила поставили, покинули гідробар'єр і зверху ж там андуліном, що зверху, що по краях. По низу ми так обшили, бачите, таким цим листами із цього. А зачем листами? Ну, щоб не випирав андулін, щоб миша, якщо що там прогризе, щоб воно не висипалося, то воно якби більш для надійності. Тут ось у нас в цій стороні зараз зерновідход кукурузяний лежить. Тут ось трошки закінчується кукурузка, але будемо на цьому на тижні, десь до кінця тижня купувати, не знаю скільки тонн, ну підвеземо сюди, так машина з'їде, так висипе. А далі йде у нас пшеничка. Ось така, можна глянути. А скільки тут тонн? Де там? Тут лежить 7 тонн. Ось така, дивіться, вона просто пилячкою припадає, ну. Отлично, чиста пшениця насипом лежить. А по цій стороні це тут у нас ячмінь, минулорічний. В цьому році ми не купували ячмінь. І от ми це все з цих всіх кормів, які у нас є, готуємо корма, там старт, гровер, там рост і так далі, тому подібне. Мелимо на оцьому ДКУ. До речі, це ДКУ ще мого діда покійного. Тоді батько його мій удосконалив. І, мабуть, вже
років 45-50. Що самого цього, конструкції цієї, що двигуна. Тобто я нічого тут не вдосконалював, просто на рівні, а там воно рівні, поставив цю чисту защиту. Ну, на всякий випадок, якщо розлетиться, щоб нічого страшного. Так що ДКУ, я ж кажу, можна сказати, не вбиваємо. Одне, що міняємо тільки решета. Решета міняємо, якщо розбилися. Зняв корпус, поміняв і все, і далі нормально. Мелимо, взагалі-то ми всю дерть на четвірку. Так само ж соєва макуха. Тож ж, воно все сюди йде. І соєва, і пшениця, і кукуруза, і зерновідход. Перемелюється, і виходить отлічні корма. Ось я можу показати, ось це заготовки. Це, допустимо, там для свиноматки, яка годує, це ось для росту, то для курей, а там на палеті то для свиноматок, ті, які ожидають поросят, як би сказати своїми словами. Ось отакі корма у нас. Оце таке. Так що по зернохранилищу ви побачили, як ми що тут зробили. І хочу сказати, що тут була просто стара глиняна хата, розвалена. Це ми її розваляли і поставили це такий. Хтось каже, примітивний, ну, для нас поки вистачить. А скільки тонн сюди поміщається? Ну, щоб так сказати, скільки тонн, я не знаю, ми не запихали так багато. У нас в загальному кількості, то саме більше було там 15 тонн в тому році. В цьому році, я ж кажу, там 7 тонн лежить, там 2 тонни ячменю, там 3 тонни того. Ще докупимо кукурузи, ну, поки вистачає. Ну, скажімо, там тонн 15-20 помістити можна, щоб якби було на запас. Тепер пішли подивимося, що там у нас із сараєм. Там же воно. Так, пішли. Давайте. Запрошую вас в сарай подивитися. Покажіть от начало, як от заходите, перебуваєтесь. Ага. От ми заходимо в наше приміщення сараю. Ну, тобто тут не прохідний двор. Ні. Тут ось треба зайти. Да. Розуться, перезуться в другий змінний взувачку, яка стоїть на дезінфікуючому коврику. Коврик залитий тут жидкость, Бровадес плюс. Да. От ми через нього і пішли далі. Сарашка, птіт, такий парень. Можна зайти, так само перезувайтеся і заходьте. Це легенда свиня. Да. Ну от, починаємо з першої клітки, яка тут у нас стоїть, ось справа. В ній у нас є ось Фунтик. Це перший кабанчик, якого ми залишили від наших свиноматок для забою, скажімо, на Новий рік. Ми спеціально так собі залишили його, хай буде, подивимося. Не знаю, скільки його вже ваги. Я так думаю, кілограм 150 вже, мабуть, їсть. Він родився, точніше не десь, а родився 9 травня, і от йому 9 грудня буде 7 місяців. Плануємо забити його 16 числа. До речі, в Тіктокові ми теж знімали, що розіграш буде. Хто вгадає на 16 число, скільки він буде важити, відправимо чи салка, чи носка. Навіть люди пишуть, що вуха хочуть. За цього кабанчика. Хто-то пише вуха. Ну, вуха тільки 2 штуки, тут нема що відправляти. А що то буде? Хто вгадає? Так що дивіться. Сарай, значить, по сараю, що я покажу. Давайте звідси почнемо. Ширина сарая у нас 9 метрів по наружі. Всередині виходить 8,5. А довжина з цього краю і аж у той, то виходить 16 по наружі, а всередині він у нас 15,5, вибачаюся. Значить, клітки отут отак, таким чином зроблені. Посерединки у нас йде прохід, і по двох сторонах у нас риштаки. Сходиться рідка моча оттуда, вода різна, і сюди-сюди, і тече отак туди, в ту сторону. Ось можна подивитися. Коротше, тут ось
сюди воно збігається, і тут у нас є ось такий люк. Ось можу показати, ось тут така решетка, і там дірка, і воно все тече туди і витікає на двір у каналізаційну яму. Потім по осені просто викачуємо на город, і як удобрення служить для нашого ж городу. По цій стороні в нас зараз кліточки такі зроблені для свиноматки. Це в нас декілька тут свиноматок, у нас їх на даний момент 4 штуки. Свиноматки у нас всі F-ки, куплені на свинокомплексі в Терезіно. Свиноматочками дуже ми довольні, що от люди дійсно продають якісний товар на цьому комплексі. Так що питань взагалі до них ніяких немає. І, значить, от такі раз, два, три, чотири. Чотири клітки. Звати? Ну, почнемо з першої. Це Дашка в нас. Дашка. Вона така спокійненька. А сьогодні перший порос був? Перший порос у неї був 13 штучок. 13 штук. Спокійна свиня. Ну, а оця свиня, це просто у нас така, не знаю, як би сказати, резва така, бистра. Ну, бомбіла її звати. І от вона така трошки з характером, з фокусом. Ну, до неї просто треба привикнути, приспособитися. Трохи агресивна, але взагалі-то добра тож свиня. А скільки порос у неї був перший? У неї перший порос був 9 штучок. Ну, дуже-дуже крупний. Третя свинка – це у нас Мілка. Спокійна така взагалі, така добрячка така, знаєте. От вона з усіма хоче миритися, така... Погладь її, все, і все буде добре. І ось місце, ну тут поки воно зайняте двома маленькими кабанчиками, це місце Машки, яка знаходиться по ту сторону з маленькими поросятками у станку для опоросу. Ми її тоді, як будемо переводити, то цих двох кабанчиків з'єднаємо з тими воно трьома, що там. І будуть вони 5 кабанчиків в одній клітці. Це з попереднього виводка. Ми залишили собі на відгодюлі. А скільки їм зараз? Їм зараз 2 місяці і 17 днів. Оце це. А вага? Вага десь 38-40 кілограм. Ага. Оце тако. Так що по цю сторону, я ж кажу, клітки для свиноматок і тут будуть для кабанців. А ця сторона в нас займає, тут здорові такі, вважай, 3 клітки. Оце де фунт. Він сам зараз живе в такій шикарній клітці. Ну, більш просто нема чим зайняти. Ким? То тут можна держати відгодівлю. Оця повністю клітка колись теж займається вся для відгодівлі. Це тимчасово, поки тут стоять станки для опоросу. І наступна кліточка, ось можна глянути. Тут у нас теж 4 свинки ми залишили собі. Ми хочемо з них на свиноматки теж. Такі спокійні, 4 штучки. Їх вже десь тут кілограм під 50 приблизно. Так що, да, десь на весну будуть гуляти, на літо будуть поросятка і з цих свинок. В кожній клітці майже, де відгодівля, ну таких, де масово цей, клітки стоять кормушки для такі бункерні. Дуже зручно, чим ставити, скажімо, корито насипати. Сюди насипав, там раз у 3-4 дні і все, і достатньо, можна заглядати більше. Значить, вода в нас у сараї. Подається, ну дивіться, чорний шланг такий йде. Далі там він в тій кімнатці заходить в землю і під землею до самої скважини. І все воно поєднано, ото скважений виход, з установкою цією, яка стоїть у приміщенні хати. Тобто вода в хату, там бальєр'ян, там по всіх кранах на кухні. І в тому числі сюди йде від тої установки. Мені достатньо тут просто ось повернути кран, і вода вже наточується в оцю 200-літрову бочку. Воно наточилося, повна бочка, я собі закрив, і все вимкнулося. А свині вже тоді п'ють з ніпельних поїлок. Ось є розводка така, скрізь по всьому сараю. До кожної клітки підведена така ось ніпельна поїлочка. Да, бомбілка? А ну покажи, як ти п'єш. Воно, бачите? Ось така красавиця, вона, я ж кажу, буйна, ну якщо з нею по-доброму, то вона теж добра така. Так, а свиноматку покажете? Да, пішли. Ця свиноматка, що у нас зараз з маленькими поросятками. Ось вона сидить тут.
Поросятка лежать коло неї. Цю свинку у нас звати Машка. Вона найстарша за них на півроку. Да, Машечка? Все. А скільки штук вона привела? За цим виводком вона рекордсменка. Вона привела 21, але 21 було мертве, то 20 живих. Але, можна сказати, 15 було живих, а 5 полумертвих. Ми 5, чесно скажучи, так відкачали самі, реанімували. У нас вийшло, всіх 5 відкачали, всі 20 були живі. Але справа в тому, що чи стоїло це робити, чи не стоїло, я не знаю. Справа в тому, що все одно 5 штук, можна сказати, пропали. Тому що свиня не може викормити 20 штук, тому що це багато для неї. В неї, по-перше, 14 сосків, і вона фізично просто не може. На даний момент тут 15 штук з неї. Ми їх почали підгодовувати молочком. Ось вони тут з кормушки оцеї також зварили самі. Тут бункерна така для малюків. Ось вони їдять, тут такий предстарт ось лежить. Ось так. Вони такі ручні всі. Гарні такі поросятки. Ось. А скільки ж весять? Вчора ми зважували, то вага десь до 7 кілограм. Там чи 6700, чи 6800. Ну, такі гарнесенькі поросятка. За опалення, можна сказати, що ми зробили в цьому сараї з опаленням. Ось у нас тут стоїть балір'ян. Ми його купували. А давайте з цієї сторони тут. Можна і тут стати. Балір'ян так відкривається. Зараз він не топиться. Ми протоплюємо тільки зранку і ввечері. По чуть-чуть, там пару чурок і все, і нормально. Розтопили. Вихід з балір'яна. Ідеально змурували літом таку грубку на три колодязі, вверх, вниз і вверх пішло в трубу. Дуже ефективно в тому плані, що не просто вилітав трубу, як у нас було, скажімо, минулий рік, у нас труба така була горизонтальна і зразу вихід туди був на двір через стінку. Це було якби погане рішення, ми вже якось перезимували. Зараз дуже добре, що зробили цю грубу. По-перше, груба нагрівається, навіть коли балір'ян уже перестає віддавати від себе тепло, він затухає, так грубо ж накалилася, і вона дає тепло. І за рахунок того, що сарай ще й утеплений зверху і з надвору скрізь, у нас температура майже стоїть постійно ось така. 19,5-20 градусів. Можете подивитися, бачите? 19,5. Ще можу показати, ось дивіться, тут у нас. Це ж, як я казав, довжина сарая 16 по наружі, всередині 15,5. Але ж тут що ще займає? Це ж не весь сарай свиньми зайнятий. Тут у нас ось є така кімнатка, тут зараз курі у нас живуть. На ніч ми двері відкриваємо, і тепло з сараю йде до курей, щоб курі неслися. Тобто оце приміщення ми якби в планах є на весну прибрати і додається ще одна клітка. А курей прибирати куди, то вже буде друга історія. Будемо розказувати, як ми будемо будувати курятник. Так що отако помаленько крутимося. Час дуже тяжкий, але що робити? Жити треба. І треба розвивати сільське господарство. Тому що якщо не ми, то хто? Так що... Напевно, на сьогодні будемо закінчувати наш перегляд. Усім, кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. І до нових зустрічей на нашому каналі «Село та Сало». До побачення!